Поки Україна палає, Закарпаття залишається в жовтій зоні. Рівень захворюваності в країні один з найнижчих в країні: 328 випадків на 100 тисяч населення. Станом на 8 листопада жовтими залишилися лише три області України: Закарпатська, Кіровоградська та Тернопільська. На помаранчевому рівні п'ять областей: Вінницька, Полтавська, Харківська, Черкаська, Чернівецька. Всі інші в червоному. На Закарпатті 73 – 73% відсотки завантаженості ліжок серед закладів, які приймають пацієнтів із підозрою чи підтвердженим діагнозом Складніша ситуація в Мукачівській ЦРЛ. Там зайнято 93 ліжок. У Воловецькій ЦРЛ – 85%. в обласній клінічній лікарні імені Новака 83%. У центрі легеневих хвороб та обласній інфекційній лікарні по 79%. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці пише перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.